У селі Верхній Коропець відкрили безпечний простір для дітей, постраждалих від війни та вимушених переселенців. Проект реалізовується громадською організацією «Маріупольська спілка молоді» за підтримки міжнародної мережі підтримки та допомоги «Айнара». Ціль нашої роботи і організації «Інара» – це закрити потреби суспільства, особливо потреби дітей, які були вражені війною. Ми працювали в різних бойових зонах, і ми особливо знаємо, як це важливо для них. Ідея виникла в Маріупольської спілки молоді, коли ми сюди переїхали з Маріуполя, власне, тому що ми зрозуміли, що є дуже багато родин переселенців із дітками, які мають вирішувати свої нагальні справи. Відвести в лікарню, поїхати по своїх справах, знайти роботу, оформити виплати. А поїхати з однією, двома, трьома дітьми в велике місто – це дуже затратно і фінансово, ну і нервово. Діяльність проєкту буде спрямована на надання психологічної підтримки діткам та їх батькам. Така зустріч була пізнавальною та корисною, кажуть присутні. Це розвиток нашої територіальної громади, наших учнів, навчання дітей і переселенців у нашій теж громаді. Територіальні багато навчаються і проживають дітей переселенців, переміщених осіб. Плюс ця програма спільно англійсько-грузинська, наприклад, ми радуємося, тому що вони нам і виділили кошти, і плюс буде навчання. Мені сподобалося все тут, бо ми гралися, розказували вірші, співали, малювали. Нам роздали подарунки, я дуже щаслива. Приміщення школи забезпечено дитячою кімнатою, де діти адаптуються і соціалізуються. В рамках проєкту будуть проводитись різноманітні заходи з метою забезпечення психологічної підтримки, які допоможуть дітям із зруйнованих та військових зон адаптуватися до нових умов життя та побудувати позитивні стосунки з оточуючими.